Друзі, вітаю вас на каналі Мороз Лайф, каналі про життя та роботу Чехії. Сьогодні будемо говорити про важливу тему для іноземців, які проживають в Чехії, про кінець монополії компанії ПВЗП в Чехії. В середу 12 липня 2023 року Нижня палата парламенту Чехії схвалила поправку до закону про перебування іноземців, яка скасовує монополію компанії поштовна ВЗП на ринку страхування іноземців. Згідно зі схваленим документом, іноземці з третіх країн знову можуть страхуватися у будь-яких страхових компаніях. Водночас ліміт страхової виплати буде підвищено з 60 тисяч євро до 400 тисяч євро. Законопроект також передбачає створення реєстру медичного страхування іноземців, який перебуватиме у відданні чеського офісу страховиків. Доступ до нього отримують лікарні, інші медустанови, поліція та Міністерство внутрішніх справ. У разі потреби вони зможуть швидко перевірити, чи справді іноземець має діючий страховий поліс комерційного медстрахування. Поправка також дозволить іноземцям протягом 3 місяців розірвати договір із ПВЗП та застрахуватися в будь-якій іншій обраній ними страховій компанії. Крім того, законопроект зобов'язує чеські страхові компанії надати іноземцям можливість продовжити його туристичне страхування. Це робиться для того, щоб запобігти ситуації, коли іноземець, який приїхав на короткий термін, хворіє і залишається тут, на території Чехії, без страховки. Щоб документ набув чинності, його тепер має схвалити Сенат. З цим, в принципі, проблем не буде, оскільки саме Сенат ініціював розгляд цієї поправки. А потім після цього цю поправку повинен підписати президент. Зазначу, що року іноземці платять за комерційне медстрахування в Чехії близько 500 мільйонів крон. Йдеться про комерційне медичне страхування, яким у республіці користуються в основному іноземці з довгостроковими візами понад 90 днів та дозволом на довготривале перебування, довгодобий побут. Якщо хтось не знав, то уряд Андрія Бабіша, тодішнього прем'єр-міністра, змінив закон про перебування іноземців таким чином, що комерційні страховки мігрантам, які проживають в Чехії, протягом наступних 5 років отримала право продавати лише одна компанія – ПВЗП. Це дочірня компанія державної установи ВЗП. Тим самим влада відразу відсікла від досить солідного шматка ринку всіх конкурентів. Нововведення також боляче вдарило по самим мігрантам. Тепер їм доводиться платити за медстрахування значно більше, ніж це було раніше. Ініціаторами цього заходу були депутати від партії АНО Мілослав Янулік та Віра Адамкова, які також входять до правління компанії ВЗП. Вони стверджували, що нововведення прийнято на користь держави, лікарень та самих мігрантів з метою навести лад у цій сфері, викорінити випадки несплати лікарняних рахунків та практику, коли мігранти оформлюють у посередницькій компанії найдешевший поліс, який не покриває майже жодних медичних витрат, а служить лише формальним документом на продовження ВНЖ. Крім того, міра мала залишити в минулому випадки відкритого шахрайства, коли деякі несумлінні компанії брали з іноземців гроші і виписували їм липовий поліс, хоча насправді не мали договорів із медичними установами, що часто розкривалося лише під час обстеження у лікарні. Однак нещодавно Євросоюз зазначив, що монополія однієї страхової компанії суперечить європейському законодавству. Тому зараз чеські законодавці зобов'язані вжити заходів для усунення цієї проблеми. Ну а зараз, друзі, розберемо детальніше, що ж зміниться і що буде діяти після підписання цього закону. Перше – це ліміт страхової виплати. Буде підвищено з 60 тисяч євро до 400 тисяч євро. Це, в принципі, означає те, що медичне страхування від різних компаній вже не будуть коштувати так, як коштували в 2021 році. І ціни компанії підвищать. Скільки піднімуть – невідомо, але цін тих уже не буде – це 100%. Зараз чекаємо підпис від Сената, потім від президента, і потім вже компанії будуть рахувати по цим лімітам, скільки вийде ціна одного страхового полісу для іноземця. Другий пункт – це створення реєстру медичного страхування іноземців. Це досить така крута буде штука, чому тепер вже не буде шахрайських схем з приводу того, що хтось купив десь страховку, вона дешевше там на 5-10 тисяч крон, і цей страховий поліс не буде зареєстрованим. Це все хочуть зараз викорінити, зробивши цей реєстр. Тож цей реєстр буде тепер у всіх базах,
страх, і там автоматично буде підв'язуватися цей страховий поліс, який ви купуєте у страхового брокера чи у страховій компанії, в залежності від того, куди ви будете звертатися. Це дуже круто буде з того приводу, коли ви прийшли, наприклад, в якусь медичну установу, даєте їм карточку медичного страхування, і вони відразу перевіряють, що як працює. Це, в принципі, так працювало в компанії ПВЗП, в інших страхових компаніях це працювало, але треба було дзвонити там раніше, зареєструватися і так далі. Наприклад, ми користуємося компанією Ergo, і дотепер то ми йдемо, платимо готівкою, і потім вже відправляємо чеки компанії, і вона нам повертає кошти. Зараз же хочуть зробити, що ви будете просто приходити з цією карточкою, давати її медичному закладу, наприклад, якщо вам треба вирішити якесь питання. Вони вже бачать, ага, він все сплачується, і вони автоматично будуть все це робити. Ну, в принципі, це я так думаю, що так буде працювати. Як воно буде по факту, вже будемо дивитися тоді, коли це все буде діяти. Тож, така от система, яка буде міняти ці всі правила. В принципі, це дуже хороший варіант, тому що цінники на ПВЗП, знаєте самі, хто і хто користується, звичайно, дуже дорогі. Ну, а які ціни будуть уже в інших страхових компаній, це вже ми дізнаємося пізніше. Думаю, що ціни будуть нижчі, ніж у компанії ПВЗП. Так що, друзі, ось така інформація дуже важлива, якою хотів з вами поділитися. Будь ласка, напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Класно це чи не класно? Не забувайте також підтримувати це та інші наші відео своїми вподобайками. Всім дякую, що ви дивитесь нас, що ви нас підтримуєте. Зустрінемося вже в наступних відео. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!